І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктюб. Я вам не покажу цю книгу, поки ви не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така книга, яка називається «Школа шторму від пана Водиці». Цікава книга. Цікаві ілюстрації і різних кольорові. Тут був хлопчик, який збирався плавати. Був дуже чудовий день. І ще сонце спало, і ще всі спали, крім риби. І вітер спав. Збирається плавати, вирушати, плавати. Він поплив і вже просилось сонце і вітер. Був мінус один градус. І він плив. Русалка співала да-ду-да, да-ду-ду. І піджигала собі чайник, щоб зробити каву чи чай. І тут летів котик, який говорив: «Обожнюю пончики». Цікава книга, я вам далі не розповім, тому що тут є ще такі сторінки. Ось, тут можна робити таку, тут можна робити вітродувальчик, палку і вітродувальчик. Ну, якщо дує вітер, то він кружиться. Отакий. Читайте самі, як його робити, певно, не буду розповідати. Тут можна зробити... Так. Фюгер якийсь. Фюгер. І ще тут розповідається, хлопчик, коли виросте, він буде письменником. Ви всі знаєте, що таке письменник? Це хто написав отаку книгу, наприклад. І він підготовувався, він ще був маленький, йому десь було 6, 9, 10 років. І він підготовлювався, він малював. І у нього в голові було щось намалювати. Це були ідеї, дуже такі. Про слона ідея отака малюнок. Отакий малюнок. І він малював змію, собачку, природу. Ну, письменник, це хто ці книги пише. Письменник може бути Агостіном Траїні. Ось цей письменник. Це теж письменник. Це хто написав цю книгу. Є художник, є ілюстратор, хто розфарбував і намалював цю книгу. Цікава книга, рекомендую її прочитати. Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!